Ситуація на Азові – це такий показовий приклад гібридної агресії Росії. І тут багато складових. Це і політична, це і економічна, і військова. Звичайно, військова складова, слава Богу, без жертв. Але ми розуміємо, що Росія кожен день може провокувати, Росія кожен день може використовувати цю напругу для того, щоб потім розповідати, що хто перший вистрілив. Тут дуже потрібно бути пильними в цій ситуації. Економічна ситуація, я не погоджуюсь з окремими експертами, які розповідають про те, що окремі політики використовують цю тему. Як можна не використовувати тему, не те, що не використовувати, як можна не говорити про тему, а про ситуацію, де країні завдають реальних економічних збитків, де підприємства окремі на Азові фактично вже переходять на 4-денний робочий тиждень. То ми бачимо, що фактично йде економічний тиск на ці регіони. Йде економічний тиск на Україну в цілому. І, звичайно, потрібно говорити про додаткові логістичні шляхи. Але взагалі ніколи не можна розглядати взагалі можливість те, що ми ці морські шляхи втратимо, тому що, звичайно, залізниця – хорошо, дороги – це добре, але по них металургійна продукція не піде в інші порти. Тоді ця продукція або вб'є за тиждень ці дороги, а з іншого боку ця продукція буде зовсім не конкурентоздатною, тому що яка буде її вартість. Тому, звичайно, потрібно шукати шляхи економічні протидії. І питання найважливіше саме в цьому… Шляхи економічної протидії має шукати уряд? Всі мають шукати. І не треба… Всі це дуже розмито. Хто конкретно, в які терміни, припустимо, так от говорити? Парламент, президент, уряд. Всі мають це питання обговорювати, і ніхто не має від цього питання усуватися.